Регіони продовжують спільними зусиллями відновлювати Херсонщину. Завдяки програмі «Пліч-о-пліч» в області відремонтували вже більше 300 будинків у 26 селах. Загальна ж кількість відбудованих в рамках програми об'єктів сягнула 400. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба. До відновлення долучилися 15 регіонів України, серед них Кіровоградщина. Андрій Райкович, начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. З ним говоритимемо про хід робіт за програмою «Пліч-о-пліч». Пане Андрію, вітаю вас. Доброго ранку, єдиному марафону. Слава Україні! Героям слава! Ваш регіон активно допомагає відбудові до окупованої частини Херсонської області. А яку кількість будинків вдалося вже відновити? Ну і скільки людей, якщо можна, загалом для цього задіяні? Кіровоградщина, як ви вже зазначили, одна із 15 областей, які в рамках масштабної програми «Пліч-о-пліч» допомагають відбудовувати деокуповані території Херсонської області. Це надзвичайно важливе і почесне завдання. Ми патронуємо село Мала Олександрівка Великоолександрівської об'єднаної територіальної громади. Як тільки ворога було вибито з Херсонщини, ми одразу туди почали доставляти гуманітарні вантажі, допомагати людям обживатися, приводити до порядку свої оселі, надавали допомогу будівельними матеріалами. У нас постійні тісні комунікації з Херсонською обласною адміністрацією військовою і в Кропивницькому, і в громадах нашої області живуть переселенці з Херсонщини. Тому з нашого боку увага системна, постійна. Переймаємося проблематикою релокованого бізнесу. До нас релоковано Херсонський аграрний університет. Тому постійно в контакті. Ми допомагаємо відновити і поновити життя близько 100 будинків. І це перше завдання. При його виконанні ми будемо і надалі надавати допомогу, тому що програма «Пліч-о-пліч» – це не разова акція, а це допомога громадам Херсонщини з боку тих територій, які, дякувати Збройним силам України і Господу Богу, знаходяться відносно на мирній території і мають можливості реалізувати програму підтримки і допомоги населенню, яке постраждало від агресії лютого ворога. Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, а от як саме визначали, яким населеним пунктом віддавати перевагу? Були якісь критерії? Критерії, перш за все, як я вже сказав, це наші сталі зв'язки з деокупованою територією Великоолександрівської об'єднаної територіальної громади, а також з адміністрацією військовою Херсонської області. Перш за все, вони визначали, в які населені пункти мають можливість повернутися люди, тому що для повернення людей необхідно було провести цілий ряд безпекових заходів, розмінування території. Ворог залишив після себе надзвичайно проблемні речі. Це і заміновані садиби, це і розрушені садиби, тому треба було велику роботу зробити. Вона зроблена, ми провели обстеження території, для цього інженери-будівельники виїхали на місце і через актування визначили першочерговість і об'єми виконання робіт, а потім уже будівельні бригади з 4 адміністративних районів, 49 громад Кіровоградщини виїхали в населений пункт і почали ремонтувати. Ми плануємо ще в 10 населених пунктах Береславського району продовжувати роботи, і 70 будинків вже готові до заселення. Люди будуть мати можливість зимувати.
жити в цих будинках і господарювати. А нас очікує ще багато-багато роботи по відновленню території Херсонщини. Угу. Пане Андрію, на багато роботи потрібно багато будівельних матеріалів, а їх везуть теж з Кіровоградщини? Ми веземо з Кіровоградщини, веземо з Дніпропетровщини, веземо по тим логістичним маршрутам, які сьогодні стабільні, ефективні. І зрозуміло, що матеріали повинні бути якісними і як можна швидше привезеними на територію. Херсонщина поки що не має можливості відкривати будівельні маркети і інші бази будівельних матеріалів в достатній кількості. Тому поки що веземо з Кіровоградщини. І це не саме страшне. Саме головне в тому, що люди дійсно щирі, об'єднані як ніколи. І ми робимо все для того, щоб за той короткий період, який залишився до осінньо-зимового періоду, надати можливість Херсонщині і херсонцям нормально пережити осінньо-зимовий період, пережити зиму, а далі буде літо, будуть нові плани. І ми їх обов'язково реалізуємо. Паралельно ми ж і господарство Кіровоградщини приводимо до готовності до осінньо-зимового періоду. А це і школи, а це і комунальні заклади, а це і лікарні, все те, це і житловий фонд, все те, що необхідно ефективно експлуатувати в період осінньо-зимового експлуатаційного періоду. Угу, угу. А, ну, скажіть, якраз ви самі повернулися до вашої області, подумки, так, що називається. А чи спокійно минула ніч? Минула ніч пройшла спокійно, але Кіровоградщина також потерпає, як і всі, без виключення, регіони нашої рідної України від ракетних атак, від дронових атак. Ми ваш регіон якраз серед тих, хто потерпає трохи більше, скажімо так. Є ті, що трохи менше, а ви якраз трохи більше в числі тих. І от в зв'язку з цим, 1 вересня ми мали, як обстановка, як справи з... Чи пішли діти в школу, чи є укриття, чи... Є можливість. Діти пішли до школи, ми привели до технічної відповідності, до адміністративної, організаційної відповідності всі навчальні заклади. В нас 437 шкіл, із них буде 310 навчати дітей очно, в режимі офлайн. Ми 127 шкіл будуть навчатися в змішаній системі. Ми приготували об'єкти укриття. Це була надзвичайно визначальне головне завдання. Це завдання поставив президент держави перед адміністраціями, перед громадами міст, територій, населених пунктів. Воно виконано. Проведені обстеження, діти мають можливість на Кіровоградщині безпечно приступити до навчання. Це важливо, це вкрай необхідно, і ми такі завдання перед собою ставили як першочергові, адміністративні і надзвичайно важливі. Угу. Пане Андрію, ну і дуже коротко, ви вже сказали про опалення, про те, що налагоджується система, готується. Чи є проблеми в якихось певних громадах, можливо? Ну, сказати, що безпроблемно підходить підготовка до опалювального сезону, було би не повністю відповідно. Проблеми є, але ці проблеми такі, що їх можна вирішити. І ми їх вирішуємо. Ми підготували технічний парк комунальний, це і котельні, готовність до опалювального сезону понад 95%. Взагалі система
теплозабезпечення в цілому по області і по містам обласного значення, там, де є фонд багатоповерхових, багатоквартирних будинків, підготовлений понад 80%. Ця робота продовжується планово. Я впевнений, що в разі більш спокійної ситуації, обстановки, в разі відсутності там прямих загроз від ракетних і дронових ударів, ми своєчасно увійдемо в опалювальний сезон і якісно його проведемо. Пане Андрію, вам дуже дякую за вашу роботу і за те, що знайшли для нас час. Це Андрій Райкович, начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам і за можливості гарного дня. Дякую. До побачення. До побачення. На все добре.